Сьогодні в богині шопінгу. Ра-ра-ра-а-а. Кумири мільйонів українців з соціальних мереж зустрінуться в офлайні. Шо? Аби позмагатися за звання найстильнішої. Дуже цікаво, який же стиль блогери несуть в маси. Не така вже й відмінниця акторка серіалу «Школа» Аня Трінчер. Не хотіла би собі тричі розмір груді, так буде. Народна зірка, авторка найвіруснішої вітчизняної музики всіх часів Джері Хейл. Королева епатажу тут. Одна. І Діва Оливка, блогериня з нетиповим почуттям гумору і майже 2 мільйонами підписників. О боже, на цій фотці видно, що у мене є грудь, треба срочно викладати. Тільки на ТЕД. Вони покажуть, як живуть і що залишається за межами їхніх сторіс. В такому вигляді їх ще точно ніхто не бачив. Підлі, з вашого боку. Спостерігатимуть за епічною битвою ще ті хейтери – Олексій Дурнєв і Олег Шевчук. А відповість за всіх модниць – гроза жіночого гумору – Настя Дірская. І за стиль відповідає, як завжди, Леонід Мартинчик. Що я маю тут коментувати? Ну, може, давайте відразу мені швидку будемо викликати? Оце так називається творчий польот. Мене звати Джері Хейл, я співачка і блогер. Відомою, мабуть, стала завдяки пісні «Охрана, отмена». Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. От уже рік, як я мучаюсь від того, що мене на вулиці так і кличуть. Це просто очевидно, це смішно. Ми з тобою знайомі взагалі. Давно знайомі. Так, да, я не пам'ятаю, до речі. Я просто була твоя фанатка. Шо? Не пам'ятаю, кого познайомилася. Давай заново почнемо. Мене звуть Аня Трінчер, певиця. Короче, актрис. Блогер. Привет, меня зовут Аня, и ты на моем канале. Короче, девочки, статуэтка будет моя, расслабьтесь. Мне кажется, мы все наравне. Я если иду, то я иду до конца. В инстаграме меня можете найти как Дива Оливка. Трейдер, Аврора, Тиранозавр Рекс, пробор подбор корова, Карельский остров Мерс. Снимаю смешные видео. Это как ты считаешь? Сколько подписчиков у тебя? 1 800 000 с копейками тысяч. 1 100 000. Ого. Моя специфика в том, что там есть я. А что на личном, девчонки? Что на личном? На личном все отлично. Вы обсуждаете, а я буду молчать. Я желаю каждой девочке быть такой счастливой, как я сейчас в отношениях. И даже больше. Давай сразу ее убьем. Да ладно вам. Так, дамочки, мы тут не лялякати зібрались, а шопитись. Давайте ближче до справи. У меня, кстати, есть туфли Jimmy Choo такого же цвета. Можно было не понтоваться? Сьогодні у вас завдання челендж «Стань ближче», вдягтись як ваш кумир. Кожна публічна людина повинна мати правильний, класний приклад для себе. Мені дуже цікаво, які ж наставники у наших українських блогерів. Посмотрим, що ж у нас там по спецзаданням. Все для туризму. Прекрасно. Можна вірьовку там купити, щоб ворогів зв'язувати. Да-да-да. Я сподіваюся, у мене щось адекватне буде. От як, в принципі, як крамниця для дорослих секс-шоп. Спасибо. Секс-шок. Це просто підлість з вашого боку. Мені кажеться, сама судьба вже послала. Ви розумієте, що я ніколи не була в секс-шопі? Реально? Я вважаю, що більше всього повезло Яні. Тебе потрібно, типу, піти в секс-шоп і купити образ кошки. Прекрасно. Авіаційний магазин. То это придумывал. Яна, мы тебе сочувствуем. Всем удачи, давайте за классный шопинг. В этом шоу я чувствую себя не всегда комфортно, когда нужно прям бороться. Змагатися буде важко, мабуть, тому що у кожного різний образ. Молодым нужно давать дорогу, и победителем этого сезона становится Анна Трінчер. Ну що ж, побачимо, чи витримають блогерині екстремальну перевірку на смак. А також в чому секрет їхньої популярності – харизма чи лайки все-таки куплені? Що приховують зірки від фанів і чим жертвують заради слави? Шопінг, який покаже, хто на стилі, а чий образ – це результат роботи команди піарників.
І школярі всієї України, тримайтеся! Не в серіалі і не в сторіс, а в звичайному магазині ви можете побачити її. Ікона стилю всіх тінейджерів готова показати, що ховає в шафі. Хоча самая маленькая участница среди всех, у меня будет большая победа. Меня зовут Аня Тринчер. Я певица. Я це роблю, переступивши через себе і включаю кліп Трінчера зараз. Коротше, понятно, це пісня, да, в неї? Саме сильне чувство. А не просто жити, просто вийти за круг. Столько любви вокруг. Два круг, друг, подруг. Для тебя он всегда был друг. Мечта твоих лучших подруг. Ты не потратила на все это много времени, и у тебя есть время погулять с подружками. Молодец. Короче, понятно. Моя любимая комната. Я впервые в жизни вижу комнату, которую прям поместили в фотозону. Моя бьюти-ширма, где я создаю практически весь контент. Извините, бьюти-ширма. Оп! Актриса начинающая и видеоблогер. И вообще, я считаю, что я не сходила в спортзал, если я не сняла сторис из спортзала. Есть целая плеяда блогеров, вот Аня входит в их число, которые бесконечно разыгрывают что-то. Мы с моими друзьями-блогерами решили разыграть кабриолет. Все, что вам нужно, это подписаться на всех, кого я подписана. Гардероб размером в Нарнию. Я прихожу и постоянно... Господи, за что мне это все? За что тебе это все? Это целая куча красивых шмоток. Давайте какие-то конфеты утешительные отправим. У человека сложная жизнь. Я особо до сериала «Школа» нигде никогда не снималась. Школа, да? Что-то знакомый против, не 11 років віддав йому, да? На 11 класс припал сложный достаточно период. Это были съемки «Голоса страны». В смысле, не за оно? Я что-то не поняла. После этого эфира, конечно, учителям будет сложно мотивировать учеников учиться. Я такой человек, который не гонюсь за брендами. Ну. Саме тому рекомендуємо все в сорочці Москіна. Может, надо было все-таки в школу немного походить? У меня есть такой принцип. После тяжелого съемочного дня я иду и покупаю себе вещичку. Поблагодарить себя. Вот только что мы и выяснили, почему этот гардероб размером с Нарнию. Было много тяжелых дней, дорогая, а тебе пока только 18. Потому что я такой, знаешь, алкашопоголик. Да, какой-то сморозил. Короче, я шопоголик. А также тут название моих песен на костюме. Мені, на жаль, цей комбінезон взагалі не подобається. Аня мені набагато цікавіша, набагато романтичніша. Это худи, в которой я объездила практически всю Италию. С моим бывшим парнем там оставили свой замочек любви. Ну, как видите, эта история не работает, поэтому я не верю в замочки больше. Когда ты расстаешься с молодым человеком, ты делаешь все, чтобы он знал, кого подчеркнул. Выставляешь фото с цветами, которые ты сама купила. Все ради того, чтобы он обратил на это внимание. Единственный замочек любви, который привяжет твоего парня к тебе на подольше, это ребенок. В формате таких шортів я рекомендую ходити на дачі, вдома, по місту, ходити не комільфо. Очень знаковый для меня костюм – это детское Евровидение. Еще и детское Евровидение? Это выпуск для того, чтобы разрушить самооценку всех, кому под 30? Шмоток скільки? По-любому батьки заряжені. И по-любому не від розетки, а баблом. Ты сказал, что у меня богатые родители. Я сказал. То, что я зарабатываю, то и вкладываю в карьеру. Занадто дорослий костюм, такий трохи в стилі Камалі. Є окрема дитяча мода. Не потрібно перетворювати дітей на маленьких дорослих. Вони ще будуть дорослі дуже багато років. Одягайте їх в дитячий красивий одяг. Ну, дівчонки, держитесь. Я своє місце під сонцем не дам. Ой, Аню, але відосики знімати – це вам не по магазинам бігати. Тут на сторіс часу вже не буде. Доведеться справлятись без фан-клубу. Отже, спочатку ви шопитесь в мас-маркеті, а потім обов'язкова покупка в крамниці авіації. Сподіваюсь, з кумиром ви вже визначились.
Да. Я считаю, что это подстава, потому что у меня такое задание — быть ближе к кумиру. А тут достаточно кэжуальный магазин, и как мне выйти из этого, из этой ситуации? Но я думаю, что вы меня так не поборете быстро. Поэтому челленджу быть, и идем покорять Голливуд. Возможно, сегодня я буду Тейлор Свифт. У меня было выступление, там было около 5000 человек в одном зале. И в какой школе такие актовые залы? Я выхожу на сцену, и один мальчик вот так берет меня за ноги и просто... Завучка школи підходила перше сказати, що концерт закінчений. Я тому уроки відміняю через тебе тепер, то сарафан не можу купити. Мені там кожен день, наприклад, в директ присилають фотографії свої інтимні парні. Я не знаю, на що вони рассчитывают. Типа. Когда є що відправити. Почему бы и нет? После того, как я снялась «Дурнев ищет парня», то таких запросов стало в два раза больше. Как вы понимаете, только что мы узнали, что «Дурнев ищет парня» не панацея для поиска парня. Разочарование. Мені подобається ця сукня, але ідеально, щоб завершити образ в стилі Тейлор Свіфт, напевно, ковбойки і гітара. И премия «Мисс Грация» уходит Аня Тринчер. Вот чем интересно, она лучше от этих блогеров. Я не снимаю свою попу так вот. А ну, подемся. И что мы бачимо сразу? И сразу бонджорно. Ой. У меня даже есть в планах обратиться к пластическому хирургу. Это моя такая мечта. А почему нет? А почему нет? У нее есть менеджер, и они разговаривают с ней, что ты несешь словами. Я хотела бы себе третий размер груди, так идешь. Хороша ли на сукня с такими кишенями, трішки дивний колір. Не розумію, яку дірку може вона нагадувати. Так, а що мені говорити, дівчонки, дівчатки? Обожаю джинси, він завжди в тренді, поэтому... Нет такого метрового джинса, є катон. А, блін. Зараз в тренді трушність, правдивість. І як тільки ось ці жіночки там по той бік камери починають щось їй говорити, вона відразу зажимається. А коли ти була останній раз на свиданні? Это было очень давно, потому что я, знаете, деловая колбаса. У нас сейчас проект большой, дом тиктокеров. Я сейчас частично туда переехала. И все-таки, что там происходит? Там надо уживаться в быту с еще восьмерыми ребятами. Дом 2 в тикток. Построй свой тикток. Мы счастливы. Я представляю, що там робиться. Там куди не прийдеш, там дебілізм повніший. Стоїть щось і вони там роздіваються, щось роблять, да, творчість? Да, звісно. Завжди джинс трендів, а зараз особливо актуальне поєднання різних кольорів, різного гатунку джинсу. Сама чи за підказкою піар-агента, але тут вибір зроблено. Аня вже на низькому старті бігти в свою спецкрамницю «Все для авіації». Я заговорилась, у мене ще спешл-магазин, я боюсь, що я нічого не успію. Дивіться далі, на що готові блогери заради хайпу. Мали пробивати по дяснам. Чим обернеться для самовпевненої Ані зустріч з фанами? Що? Вони просто зайшли поуніжати її? А також топова блогерка країни, у якої мільйони підписників, покаже, що вдягає не для сторіс, а для коханого. Немножечко фольги і старий ліфчик. Щоб подобається Аліфтіні, потрібно бути строгим і бухати. Всі подробиці особистого життя від Джері Хейл. Рубрика «Закулісні історії». Він тільки туди, а ти йому охрана, відміна. І все це дивилась моя мама. Фінал, який покаже, хто з блогерок на стилі, а хто тільки понтується. Вона купить то, що вона хоче, а одінеться, як скаже менеджер. І я вам скажу єдине, що може зупинити блогера по дорозі в магазин – це інший блогер. Фінал фіналом, а сторіс зняти – то святе. Це знімають влог,
Всем привет, дорогие друзья, меня зовут Максим. И божечку ты мой, ты можешь привозить ее в зоопарк. А тут опасность была, мали прибивати по дяснам на камеру. Оце так називається творчий польот. Авіаційне спешл задання. Як це взагалі можна сказати? Мені хтось об'яснить? В авіаційному магазині є багато мілітарі. Ці нашивки, надписи, це все дуже актуально. Я думаю, що мужчини в формі та показують їх з офіційної точки сторони. А без менеджера то тяжко речення тако. Іноді кажеться, що Аня не тільки 11 клас школи пропустила, ну і 9 з 10. Якщо Аня вирішила бути Демі Мур з фільму «Солдат Джейн», то цей комбінезон підходить ідеально. Єдине, що прийдеться повністю збрити волосся. Аня, Аня, та ти знімала вже в серіалі «Школа»? Да. Ми вирішили за тобою прийти? Оце в неї така фан-зона 1 100 000 людей. І вона ще й з ними советується? Та ти що? Ти немножко поправилась. Що? Мої подружки. То, що з твоїми бровями, Аня, немного різне. Они просто зашли поунижать ее. Блин, классные девчонки. Можно с тобой сфоткать? Да, давай, конечно. Главное правило токсичной малолетки. Своего кумира, а потом проси селфи. Рада была с вами познакомиться. Да, это было очень радостное знакомство. Всем пока-пока. Молодец, обняла всех. Знаешь, что снимают ее, да? А? Вона купит. То, що вона хоче, а одінеся, як скаже менеджер. Ну, знаєте, фани – це добре, але не тоді, коли в тебе обмаль часу. 10 селфі і всього лише одна примірка. Час вичерпано. Дознімалась, купила вже аби щось. Забанить Мартинчик чи лайкне такий експрес-вибір – побачимо на фіналі. І спеціально заради богині шопінгу вимкнула свою камеру і вийшла в офлайн. Перша відкривачка вітчизняного блогінгу. Ветеранка Ютубу і справжня інстаграм-діва. Але що в реальному житті вдягає та, за якою слідкують мільйони, зараз побачимо. Якщо б мені платили кожен раз, коли я покупаю класні шмотки, повірте, у мене бюджету було б гораздо більше, ніж просто 5 тисяч гривень. А що взагалі з волосами? Надіюсь, хоч я нормально вигляджу. Привет, меня зовут Дива Оливка. Не просто Оливка, Дива Оливка. Как, знаете, в банке оливки, но они там все одинаковые, и я не очень понимаю, как из всех оливок выбрать ту самую Диву. Как вы поняли, я блогер. Всем привет. Алло, алло. Кажется, я разучилась ходить. Одна из заслуг – это то, что я сделала 1 000 000 подписчиков, просто снимая класні відео. Друзі, давайте подивимося на цей зеленоволосий рай. 1 800 000. Ви що смієтеся? А ну. Привіт! У тебе красивая голова. Ого, нічого собі, вона актриса. Високоінтелектуальний гумор. Мої відео – це просто юмор о житті. Я знімаю такі вайни. 10 типів дівчинок на свиданнях. Болтушка, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, вруснюшка. Мужчина, едем к ЗАГСу. Включайте простой, я сейчас буду. А там ваш паспорт просит, дайте, пожалуйста. В какой-то степени мы все немножечко оливка. Просто эти люди подписались, потому что им классно, им интересно. Я просто стояла, ждала свой кофе, как вдруг ко мне подошел парень, потому что ему показалось со спины, что пальто очень стильное, что его обладательница должна быть ничего такая. Мы теперь встречаемся. Кого так сильно заинтересовало пальто, а уже потом его обладательница? Кто был этот парень? Может, Леонид Мартынчик? Коли ми обираємо речі з такими нестандартними принтами, то більше не треба нічого принтованого. Наприклад, не пальто в клітинку, а бежевий тренч. Буде супер стильно. Я так одягаюся. Це такий костюм, який я сама зробила. Я його сліпила із того, що було. А було у Олівки немножечко фольги і старий ліфчик. Сюди я вшила такі вставки із капронових колготок. Якщо учитувати, скільки часу приходиться тратити на шопінг, то якщо б я шила сама, можливо, у мене було б більше речей. Це супертренд, коли ви трансформуєте старий одяг. Ми за усвідомлене споживання. Ну що, я пішла на шопінг, пожелайте мені удачі.
Ну, діво, побачимо, чи допоможе тобі почуття гумору впоратися не з віртуальним, а з реальним викликом спочатку в мас-маркеті, а потім в туристичному магазині. І на які шалені експерименти ти готова заради лайків? Шопінг покаже. Интересный цвет. А насчет моего кумира. Вообще у меня нет кумиров. Один из таких образов, который наиболее ярко отзывается в моем сердечке, это крестный отец. Ты вот смотришь, типа, дива Оливка, всем привет, вот эта вся история, ха-ха. А потом узнаешь, что, оказывается, в ее сердечке откликается образ жизни крестного отца одного из самых кровавых персонажей, на счету которого сотни человеческих жизней. Еще один образ, который мне нравится, это Винстон Черчилль. Он такой необычный. Ну вот мне необычный Винстон Черчилль тем, что он начинал свое утро с порции виски. И при этом всем очень строгий и умный. Чтобы понравиться Алевтине, нужно быть строгим, убивать людей и бухать. Всем привет! Очень сильно нужна ваша помощь с выбором платья. Да или нет? Это не челлендж, это голосовалка. Камон, дива Оливка не певица, не ведущая свадеб, не развелась с женой, а с Стопчуком повеяла. Так вот, это вот инстаграм-блогер. Кому как не ей разбираться? Так, продолжим становиться ближе к нашему кумиру. You touch my tru-la-la. Ох уж эти фразочки стамбульских эскортниц. Где, как не в гостиничном номере с видом на Босфор, говорить «You touch my true love». Я была на отдыхе, и мне вот захотелось фоткаться, смотрю, о боже, на этой фотке видно, что у меня есть грудь, надо срочно выкладывать. Выложила, и просто очень даже все хорошо сложилось. Если проверю, там будет лайк Дурнева. Я не говорила. Ну это же очевидно, мне кажется, под всеми фотками из декольте, которые существуют, должен быть лайк Дурнева. Знаешь, я исповедую единственную религию, знай цену своему лайку. Вот она. И все свое. Ничего делать не надо. Ракурс, конечно, вот так вот. Мы все девочки знаем. Поднабрала, появилась. Похудела, ушло. А правдивая версия звучит так. Похудела в первую очередь в груди. Возможно, в единственную очередь в груди. Рукав виглядає з-під ось цього жакету. Такий костюм треба одягнути, напевно, просто з маєчкою білою або з білою футболкою. Специфичный образ и точно не на Дона Корлеоне. Очень сильно люблю шутки про бывших, и девочки любят с этого смеяться. Оливка, прими, пожалуйста, во внимание, что есть девочки, у которых были такие бывшие, что им прям вообще не смешно. Они пытаются это забыть, хорошо? Что-то из разряда «Извините, я по-псиному не понимаю», когда бывший начинает звонить, что-то тебе рассказывать. Особенно это классно, если ты звонишь, говоришь, слушай, я тебе там одалживал, помнишь, 10 тысяч долларов, можешь вернуть? Извините, я по-псиному не понимаю. Костюм не класний. Поєднала з синьою цією сорочкою, зелене волосся. Ну, мені не подобається. Рівно 2 години і Оливка з покупкою на касі. Але попереду екстремальне ускладнення туристична крамниця. У мене осталось всего 1000 гривень. Я надеюсь, я смогу там что-то купить за эти деньги. Чи вкладеться популярна блогерка в бюджет? Або ж вімкне зірко і влаштує істерику? Сложно определиться. Мілітарі, принти, широкі штани з накладними такими кишенями. Це зараз останній тренд. Дуже багато світових зірок дуже люблять цей одяг. Вообще ходят слухи, как будто бы шлем реально от чего-то защищает. Когда я ехала на сноуборде, упала в шлеме, и было сотрясение. Без шлема, наверное, и сотрясать было бы уже ничего. Поэтому шлем мы не используем. Не знаю, каким кумиром она хочет быть в этом костюме, хотя знаю, аватаром. Або, возможно, смурфиком. Unreal, unbelievable. Как это надевают? Вайны снимать намного легче, потому что хотя бы никто не заставляет тебя идти в магазин спортивного снаряжения. Ох, эти тяготы топера просто вы себе не представляете.
Ой, божечки, как же я устала. Как я утомилась. Не хочу ничего делать, делайте все сами. Это мой стиль решения проблем, чтобы вы знали. В принципе, учитывая, как Оливка вкалывает все остальные дни, ну, понятно, что сегодняшний день ее утомил. Можно, ну, полежи, дорогая, полежи, конечно. Куда спешить? Ну, это ж всего лишь финал. Зачем оно тебе нужно? Закупи в спецкрамниці поставили нашу суперстар в безвихідь. Нічого вдалого тут вона поки не знайшла, тому аж задепресувала. Але сподіваюсь, що блогери люди винахідливі, щось та й купить. Адже до кінця шопінгу ще півгодини. А зараз штурмувати крамниці готова кумир мільйонів. Дівчинка з провінції, яка не по класиці через ліжко, а завдяки своєму таланту підкорила український шоу-бізнес. І тепер її пісні наспівує вся країна. Як популярність вплинула на її особисте життя, зараз дізнаємось. Shopping is my hobby. У якій би дупі не була, в якій би обі. Мій найкращий допінг. Shopping! Ух, радует только одно, что это не такая надоедливая мелодия, как... Охрана, отмена, ночи назвал меня Лена, а я не Лена. Привет! О, стиль у Яни дуже дивний. Ну, с брюками надо что-то решать. Меня зовут Джерри Хейл. Я та сама дівчинка, яка зробила головну фразу України «Охрана, отмена». Не хочеться розстраювати Джері, але «Охрана, отмена» була популярна в некоторих кругах задовго до її пісні. Охрана, отмена. 16 мільйонів. Я Яна. Переглядів. Охрана. Та може це її не комедіювати, а дружити з нею. Виведіть боляже, як стану. Чи така ж Джері ексцентрична та епатажна в житті, як і на сцені, або ж навпаки скромниця, все покаже її шафа. Це колекція мого взуття, ви. Зачем я це купила? К щастю, це не та пара обуви, на яку ти смотриш і така, от би мені такі ж. Вона що, живе в коробці від холодильника? Блять. Нормальний базовий образ, але все-таки білі кросівки замість цього дивного взуття сюди пасували би значно більше. Мені реально завжди мріялося, що я от, типу, виросту і почну собі купувати шмотки. Ну, ти мрія ідіота збулася. Я все ще жду, коли я виросту і почну сама купувати собі шмотки. У мене є кульки. Ми колись у селі, коли там був дощ і болоти, одягали пакетки. А вона зараз, бачу, робить цього мейнстрім, чи як там називається, too much. Тільки для вас, я не вмію ходити на каблуках. Я стояти в них не можу, не те, що ходити. Мої улюблені коробки, в яких я нашась, вирішила виступати на нацвідборі Євробачення. Ну, не сказав би я, що це успіх на Євробаченні виступати у двох коробках. Рубрика «Закулісні історії». Парам-парам-пам. Юля! Згадай, у нас були якісь на Євробаченні історії? Це хто? Вона наняла собі пам'ять? Юля! Юля, хто це? Це твій парень, Сережа. А, привіт. Костюм твой за час до выхода, а он у тебя какой пришел? Большой. Блин, офигеть, так это реально, она наняла память, то есть она слушает? Да. Мы переживали, а нас не выпускали, потому что... Блин, не забыла за это. Вот так было? А у меня мозг, короче, стирает все стрессовые. Матерь Божа, сказала бы моя бабуся. Дуже дивний образ, трішки Жанни Агузарової. Коли моя подружка, дизайнер-стиліст, повела мене шопитись, прям серйозно. І ми тоді витратили близько 80 тисяч гривень. І жаба давить досі. Моя проблема в тому, що я не рахую спочатку, скільки я витрачаю, а потім якийсь місяць просто сижу, ну, на бабах, як то кажуть. Незважаючи на те, що я з сім'ї м'ясників, відмовилася від м'яса. Найважче було, коли я перейшла на сироїдіння, було батькові реально. Знаєте, 5 днів в житті я була сироїдом, і це самі складні 5 днів в моїй житті. Все время хотіла я кушати, якщо не хотіла кушати, хотіла ссоритися з кимось, дуже хотіла. І каже моя мама, ти просто не хочеш готувати. Ну, і це правда. І щоб уже наверняка ніхто не загнав тебе в кухонне рабство, почни з себе і не готуй в себе.
Дуже специфічна шуба. Ну, накривати ліжко нею можна. Ці образи, які демонструє нам Яна, вони більш сценічні. Щодень в таких образах, ну, таке собі. За цим фортепіано створювалися пісні з 13 років. Я стану на кухні з пакета пакет. Він дійсно є у всіх. Є пакетики, а є пакет з пакетами. Бувай п'ятирічний сімейний бюджет. Высмеивает бедных людей, получается, в песне, да? Ну, понятно, что семья мясников-то никогда не нуждалась в деньгах. Очевидно, что королева эпатажа тут одна. О, вот ласочка, вот ласочка. И это мотоциклетна блузка, и три пальми на голове. Назвем это пальма. Де Мальорка с... звідки она там? З Конотопа? З Василькова, як? Ну, дай буде Конотоп. Ну що ж, Яно, ваша шубка – це серйозна заявочка на оригінальність. Чого-чого, а такого ми не бачили. Але як ви вдягнетесь далеко не в оригінальному мас-маркеті і чи не помрете від сорому в секс-шопі, підтвердите титул найепатажнішої чи запереживаєте за репутацію – шопінг покаже. Завдання у нас – вибрати між образами своїх кумирів, але я і так уже в своєму образі, в смислі, зачем? Мені сильно імпонує Кіра Найтлі своєю жіночністю, мені дуже сильно подобається Леді Гага своєю безстрашним і фрікуватістю. Так. Ну, как бы... Почему ей не понравился этот принт? По-моему, как раз в стиле Джерри Хейл. Совершенно непонятно, куда это можно надеть. Я не ходила на побачення там, типу, 3 роки десь приблизно. Декілька місяців тому вона зупиняє чувак і просто як в фільмі такий, що з тобою? Просто охоранник в супермаркеті. Девушка, ви будете це брати? І я така думаю, блін, може це доля, це так красиво. Джері, ну ти ж взросла дівчинка, якщо ні з того, ні з сього к тобі підходить мужчина, і то тут одно із двох. Він либо хоче продати тобі окна, либо він зараз буде спрашувати, як прийти к глобусу. А просто ні з того, ні з цього. Він починає чухати мені так голови. Мені достатньо, щоб людина була з гумором і не чухала мені, мабуть, голову на першому побаченні. Ребят, ну дійсно, це ж тебе не кошка. Чухати дівчинку треба в іншому місці. Ра-ра-ра-а-а. Га-га, у-ла-ла. Якщо б Яна хотіла бути ближчою до кумира, власне, до Леді Гаги, то ця сукня – ідеальний варіант, але трохи не той розмір. Перший поцілунок у мене був в 17. Я так розпереживалась, до речі, пішли гуляти. І в якийсь момент я відкриваю рот, щоб щось сказати, і туди просто влітає язик. І все це дивилась моя мама. Перший пробіон по дьоснам перед мамою – це дійсно може бути на всю життя травма потім. З другої сторони, треба ще поговорити з мамою, можливо, вона теж травмірована, знаєте? Ну, типу, так як Джері описує цей поцілуй, ну, скоріше, ми всі пострадали від цієї історії, Джері. Я ніколи не могла знайти правильного слова, яке би звучало нормально. Типу, цнотлива, незаймана, дівственниця. Вони якось нарицательно, типу, звучать. Хоча це просто, ну, тупо вибір людини. У ситуації можуть бути різні, через що там людина мала там сексуальний досвід або не мала. Хто ще не догнав? Незайманий веган перед нами зараз виступає. Вона дівственниця? 24! Получається, він тільки туди, а ти йому охрана, відміна. Леша, сексуальная жизнь человека – это его дело, его. Где-то напишите на листочку, чтобы не забывалось это как-то. Я розтерялся. Ну, ладно. В моєму випадку це ніколи не було з тієї причини, що ні, до свадьби, ні-ні. На корсеті, на штанах інша тканина і інший колір. Взагалі, ви повинні пам'ятати, що є матовий, є більше з таким якимось глянцем. Ви мусите навчитися відрізняти чорні відтінки. Я визначилася зі своїм образом, визначилась нарешті зі своїм кумиром. Півділа зроблено. Охрана отміна в мас-маркеті не прозвучала. А попереду найпікантніше – секс-шоп. Не пропусти! Сором очі сліпить! Що почне чудити найепатажніша співачка з іграшками для дорослих? Вона просто скидає цей жакет. Джері, Джері, така-така, та й не така. А також суперзіркові дефіле. Я такого ще не бачу.
Що це було? Хто з блогерок покаже такий образ, що ні сфотографуватись в ньому, ні запостити? Через що фешн-експерт буде розчарований і обурений? Сторіси на відео в себе в блогах, вони такі розкуті. Можливо, це популярність їх трохи розлінила. Хто заслужить мільйон лайків, а хто ганьбу не прогав? Це богиня шопінгу. І просто зараз співачка Джері Хейл вперше в житті йде в секс-шоп. Там в неї обов'язкова покупка. Як те, що я вибрала, може поєднатися з річчю секс-шопу? Кім Кардаш'ян, Оля Полякова, Тіна Кароль. Всі одягають латексні сукні. І це дуже зараз стильно і дуже модно. І саме в таких магазинах можна знайти дуже цікаві образи. Ну що ж, пора відкривати свої нові грані. Смотливий веган у секс-шопі. І зараз я прожу від душі. Надіюсь, це була не нова пісня Джері Хейл. Це чоловічі якісь штуки, правильно? Ух ти. Так приємно. Ми ж прийшли за одіждою. Ах, Джері, Джері. Ну, така-така, та й не така. Я стісняюсь. То мама буде дивитися, що. Будемо дивитися, що тут ще є. Це так мило. Тут продаються набори для караоке. Це реально набори для караоке. Бо я не знаю, куди воно. Караоке у Алексея приветливо распахивает свои двери. Постарайтесь набрать 100 баллов. О, то ще можна міняти тональність? Не колорот, а він должен тональність настраювати. Джері. Ой, там на горі. Блін, ну богиня шопінга все-таки класна програма. Где б ще ви посмотрели, як Джері Хейл поет вібратор? От нарешті настав той момент у моєму житті, коли мені можна щось підказати. О, а консультант яка? Я думаю, що в якийсь момент вона просто скидає цей жакет. Мої хворі фантазії. Це гель для дополнительних ощущень. Є клубничка, є баблгам. Тут каже, я тобі і кабачки, і баклажани, і ягоди. А ти знаєш, що науково доведено, що секс пахне рибою? Якщо чесно, я теж знаю для себе багато чого нового. Як продуктовий зайшла. Ну, бачите, Джері навіть в секс-шопі знайшла відділ їди. Яно, я розумію, що ви тут вперше, і вам все цікаво. Але у нас шопінг як-не-як, і часу у вас хвилин 20 від сили. Яна нічого не приміряла в секс-шопі, а в нас обов'язкове правило придбати щось у спешл-магазині. Нічого поки що, що я тут бачила, не вписується в образ. Яна, звісно, була дуже стривожена і розбалансована, і боюсь, що вона не змогла нічого вибрати. Оце так поворот! Невже найепатажніша співачка піддасться своїм комплексам і піде на повідку, а що скажуть люди? А може навпаки, як хайпоне і стане такою сексі, що й Мартинчик не впізнає? Дефіле покаже. Фінал битви блогерів відкриває Анна Трінчер. Вона впевнена, що підкорить не тільки старшокласниць, але й всіх конкурентів. Дівчинки не чекають мене в такому виді, тому що це буде провокаційно для мене. Не в шкільній формі, а в сексі-луку з'являється Аня. Ще вчора грала скромну ученицю, а вже сьогодні погана дівчинка з Голлівуду. В мас-маркеті обрала оверсайз худі, який вдягла як сукню під звабливі ботфорди. Ну а в авіаційному магазині купила тільки підвіску. Впоралась Аня чи ні, скажуть бали конкуренток. Що це було? Я показувала Аріану Гранде. Аріана на корпоратив Чернігов. Может, они хотели пошутить, у них не получилось. Это было так смешновато, ну. Саня прекрасно справилась. Я так посмотрела, такая, то ли Тейлор Свифт, то ли Ариана Гранде. Ну, это точно оно. Конечно, у нее все получилось. Ведь испокон веков главное умение отечественных певиц – подражать американским. Есть чему придраться. Я смотрю, у нее вот узор не тот на толстовке. У Арианы не такой.
А потом смотрю и думаю, блин. Ця полосочка тут з камінчики виглядала типу по-дешманськи. Незважаючи на те, що в образі Ані конкурентки знайшли мінуси, валити її не наважились. А зараз дефілювати готується Діва Оливка. В неї майже 2 мільйона підписників. Їй це, звісно, дає ще й яку самовпевненість. Але сьогодні все залежить від лайку двох її конкурента. Пойдемте покажемо, де риби зимують, або як там говорять. Олечка, виходи! От тобі на! З Діви в містери! В мас-маркеті придбала класичний тренч, кюлоти, сорочку та метели. В крамниці ж для туристів сили і креативу їй вистачило тільки на мотузку, яку обіграла як пасок. Так дивишся, дівчинка, а такий хлопчик. І тут раді раз танці сухіші лється, дай. Тож хто у нас такий тут? Так, крестний отець! Мені немножко смутило, що у нього каблук був. Дон Корлеоне вряд ли в туфлях походив. Але цікаво, чи вистачить духу хоча б Ані бути об'єктивною, чи так само на словах одне, а оцінка інша. Но з заданням вона справилась, поэтому поставити ниже оцінку було б нечесно з моєї сторони. Стала десятку, тому що це от чітке попадання. Ой, тримайте мене, семеро! Просто ярмарка щедрості якась! Хештеги зайві! Схоже, кожна з дівчат більше хвилюється за свою репутацію, ніж за перемогу. Я тепер хвилююсь за себе. Чи вийде у мене просто передати так влучно образ, як вийшло у Ані і у Алі? Перед самим виходом нерви у співачки здають. Вже і образ їй не такий, і зачіска не та. Хвилювання не приховує. Не мажем нічого. Умоляю, ну все. Хвилююся за балий. Чи зможе епатажна співачка здивувати конкуренток? Адже тут оцінюватимуть не голос, а стиль. Дивимось. Оце так ченч! Охрана отміна по пацанським і дивакуватим речам. В мас-маркеті Джері умудрилась знайти вечірню жіночу сукню і навіть ризикнула вийти на підборах. Ну а з секшопу в неї гламурні наручники а-ля браслет. Кіри Найтлі образ я вибрала неспроста. Я закрила для себе відкрите питання, чи можу я бути жіночною. Мені вдалося. Самий головний плюс одягатися як Джері Хейл в тому, що потім ти надіваєш саме стандартне плаття і всі тобі аплодують. Вау! Через 10 літає! Перший раз, коли я бачила її в такому образі женственном. Все, що насправді я хочу зробити зараз цією сукнею, це і зняти, тому що в мене в дупі зараз повно оцих кристаликів. Видно було немножко, що вона не вміє чуть-чуть ходити на каблучках, але тим не менше вона справилась. Для мене вже моя така перемога. Стала на підбори і не впала. Чудо! У кожної з учасниць максимальні 20 балів. Ну що ж, і тут все вирішать бали тільки від фешн-експерта. Немає насправді в жінок здорової конкуренції. Не треба боятися висловлювати свою справжню думку. Ми ж не старались зробити так, щоб у нас у всіх було по 20 балів. Ні, звісно, просто ми всі ідеальні були. Що ж скаже фешн-експерт? У нас все-таки була битва блогерів, сторіси на відео, в себе в блогах. Вони такі розкуті, експериментують. А сьогодні не старалися, їхні образи були дуже слабенькими. Можливо, це популярність їх трохи розлінила. Я достаю перша. Да. О, 6 балів у тебе. Було обідно. Ого. Ну, давайте я. Да ладно. Та ж сама? Да ладно. Да ладно. Була здивована, чесно. 9. Стало немножко неловко, що мені більше всіх оцінка. Її спецмагазин продовжив тему кумира. Тобто воно так прикольно заграло все разом. Дівчата, ну привіт. Чому в Ані шестірка і в Яни шестірка? Тому що Аня, вона створила дуже-дуже схожий образ на Аріану Гранде, але придбала речі в спецмагазині, але не одягнула їх. Лише одну прикрасу, але придбала ще дещо. Про тупею. І не сказала. І не одягнула.
Ну, якщо ти вже купуєш якусь річ, то вже її треба було одягнути. Глупо, как мне кажется, аргументировал. Честно, для меня это не причина, что я не надела портупею. Яна, пряма сукня с высоким вырезом. Это справді история про Киру Найтлі. Але ти нічого не приміряла в своєму спецмагазині. Якщо ми беремо участь в якійсь грі, маємо дотримуватись усіх правил. Можна було поекспериментувати, мені здається, що вона розкрила себе з якоїсь іншої сторони, і це зовсім бо їй не нашкодило. А як же караоке в вібратор? Це що по-вашому було? Ви знаєте, якої відваги мені це коштувало? І Діва Олівка дуже креативно і нестандартно передала образ. І ти сьогодні перемогла. Я держу ее в руках, она прикольная. Я расстроена. Что случилось? Приятно-то как.